Акція «Доба нескорені» розпочинається зі знайомства учасників. Мене звати Оксана, я приїхала сюди зі Львова. Приїхала сюди, так як я в загальному їжджу на різні заходи зі спілки української молоді. Думаю, буде дуже цікаво та пізнавально послухати своїх друзів та провести тут час. Далі в одній з камер музею молоді показують ролик про загиблих учасників Революції Гідності. Героїв Небесної Сотні вшановують хвилиною мовчання. Наступний етап акції – мовчанка. Більшість учасників розійшлись по карцерах і пишуть листи самі собі в майбутнє. В них вони висловлюють свої якісь переживання, роздуми і загалом враження від цього місця. От тут в нас є одна з учасниць, і так зараз проводять час більшість з учасників. Дорога майбутня я, думаю, що тобі писати. Бажаю тобі моральної сили на збереження своїх цінностей та подолання власних страхів, бо моральна перемога є найтяжчою зі всіх. Для мене це можливість побільше дізнатися, по-перше, про цей музей. І взагалі я вважаю, що це дуже, дуже цікава така можливість пережити частинку того, що переживали люди тут. Також під час акції учасники роблять браслети для бійців російсько-української війни. Виготовляє оберіг Ілона Братців. Щоб вони відчували, що ми підтримуємо їм, що ми теж за Україну. Акцію «Доба в Тернополі» організовують в 17-те, каже співорганізатор Андрій Пушкар. Хочемо розказувати про історію. Будемо багато роздуми для дітей, щоб вони собі обдумували це і пам'ятали про це. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.